4 березня 2015 року – чергова сесія Хмельницької міської ради. У порядку денному – питання щодо зміни цільового призначення понад півсотні земельних ділянок обласного центру. Серед них і об'єкти природозаповідної зони. Екологи та громадськість міста вимагають не приймати рішення про забудову зелених зон, адже воно порушує екологічне і містобудівне законодавство. Однак депутатський корпус все ж голосує «за». У відповідь обурена громадськість подала позов до Хмельницького міськрайонного суду про скасування рішення сесії. Така судова тяганина затягнулася на кілька місяців. Екологічним активістам довелося доводити, що їхні права і справді порушені. Доказ тому – Орховська конвенція, яка гарантує людям право брати участь в обговоренні екологічно важливих рішень. Ми не мали доступ до інформації, до повної. Ми не мали можливості впливати на прийняття екологічно значущих рішень. Це одна сторона. Друге – це порушені права в частині, яка гарантується Конституцією України, тобто право на екологічно безпечне середовище. До всього і суд, і представники міськвиконкому потребували доказів, що зелені насадження і справді є дієвим способом очищення повітря. Відповідні експертизи робили фахівці Хмельницького національного університету. Дали відповідні експертні висновки щодо дійсно шкоди забруднень атмосферного повітря, а також відповідного значення зелених насаджень у урбоекосистемах міста. І, напевне, це було певним внеском також у позитивний хід справи. Та навіть після представлених суду експертиз розгляд справи не пришвидшився. За словами активістів, затримка була за відповідачем, себто Хмельницьким міськвиконкомом. Чи не щоразу на суд з'являлися різні його представники. До всього не вдалося побачити в цілому і славнозвісного проєкту рішення 48-ї сесії. На руках лише кілька сторінок. Найдивніше, що причиною того, що нам, що суду не представили проєкт, за який голосували депутати на 48-й сесії, стало те, що, виявляється, у департаменті архітектури і містобудування немає паперу для того, щоб виконати постанову суду. Цей документ, який лежав на столі в Сінея Івановича Чернилєвського, його бачили, можливо, 3-4 депутати із всіх присутніх. Ніхто його не читав, тому що під час обговорення на засіданнях комісії цей проєкт не був на засіданнях комісії, його фактично не бачили. Я вже не кажу про картографічні матеріали. Головою комісії на той момент був депутат Кізляр, а заступником був теперішній заступник цієї ж комісії Скочеляс. Та попри відсутність проєкту, суд 4 лютого цього року все ж скасував рішення 48-ї сесії міської ради. Тож активісти радіють першій перемозі, однак побоюються, що міська рада може подати на апеляцію. Принаймні, вона має на це право. Якщо ж протягом 10 діб чиновники цього не зроблять, рішення набере чинності. Щоправда, на окремих ділянках, за які судилися екоактивісти, вже йде масштабне будівництво. Руйнувати його, звісно, ніхто не буде. Проте активісти впевнені, їхня перемога у суді змусить нову владу добряче задуматись про незаконний дерибан землі в обласному центрі. А ще скасування рішення – порятунок для ще не забудованих легень міста. Ми тішимося саме за ці ділянки, де будівництво не розпочато, в тому числі за ділянку так званого молодіжного парку, яка відноситься до зони природозаповідного фонду, яка є у цьому проєкті, що нам і в рішенні суду вдалося його відстояти, цю територію. Ну і крім того, ми розуміємо, що рішення нашого суду – це є посил для чиновників, для депутатів. Надія Драганчук, Володимир Паламар для «Подільської панорами».